Нацслужба безпеки та мінська група домовилися з бойовиками і звільнили з полону ще двох українських солдатів. Розвідника 28-ї бригади Романа Капація, якого полонили під Мар'їнкою, та кіборга 90-го батальйону Вадима Бабенка. Роман Капація у тяжкому стані, вогнепальні поранення та перелами рук і ноги. Його доправили у лікарню Дніпропетровська, аби вивезти солдата із зони АТО. Якнайшвидше взятися за лікування довелося замовляти вертоліт. Другого звільненого кіборга також повезли у Дніпропетровськ. У нього перелам тазу, наймовірніше, через знущання бойовиків. За даними радника міністра оборони Василя Будика, тільки в підвалі будівлі СБУ у Донецьку залишається 39 полонених, загалом же їх близько 300. Могу сказать одно, на сегодня мы нашли очень много плоскостей, в которых закрепили такие ключевые моменты, которые позволят нам ускорить этот процесс.